чим? Мені так набридло прибирати вдома. Я сказав мамі, що в нас поселився домовик і що це він робить розгардіяж. Ти просто лінько. От поселився б у тебе справжній домовик. І що було б? А зараз побачиш. Жив колись в одному селі козак Остап Решетило з дружиною. Збудував він нову хату для своєї сім'ї. Було в них все спокійно та до пори до часу. А потім... Миші завелися! Ні, пес Бровко забіг до хати. Я зараз його впіймаю. Остапе, я спіймала! Кохана, та це ж я! А я вночі гратися хочу, а ви спите. Давайте бавитися у лови. А вдень що ти робиш? Удень всі домовики трохи допомагають по господарству, а трохи сплять. А вночі ми любимо ігри, граємо у лови. Ну, бо разом. Через домовика Бешкетника Остап з дружиною зовсім не виспались. А на другу ніч все повторилося знову і на третю. У день домовика не було видно. А вночі він почав ганяти по світлиці, робити страшний гармидер. Одного разу Остап, щоб приспати себе і жінку, почав розповідати казку. Був собі маленький хлопчик Івасик Телесик, і жив він з бабою дідом. Не так! Діто зробив Телесика з Поліна, бо в них не було дітей. Краще я розкажу. Ти неправильно розповідаєш. І попросив Телесик діда, щоб зробив йому золотий човник зі срібним весельцем. Поплив Івасик Телесик на цьому човні озером і наловив багато смачнючої риби. Просто пальчики оближеш, коли засмажити карасиків у сметані. І так було, і було, і було. Зараз зловлю усіх, хто мої легенди переказує. Шахрай. І після цього домовик кожної ночі розповідав господарям казки. А потім і сам засинав під свої ж байки. І жило сімейство Остапа ще довго у злагоді й мирі з домовиком. Ще діти і внуки Решетил зацинали під домовикові казки. І взяв Котигорошко велику палицю і пішов змія бити, і бити, і бити. Прийду додому і сам все поприбираю. На жаль, у нас домовик не живе. Я сам тобі буду казки розповідати. От слухай, ішов якось Дієго Марадонна по лісі, а тут йому назустріч Ван Бастен заворіт, як вигулькне. І пішли вони далі разом шукати золотий футбольний м'яч. До зустрічі!